Параграф 14. Розквіти за непад давньоєгипетської держави, як утворилось нове царство. Давньоєгипетське суспільство у своєму розвитку пройшло декілька етапів. Час від часу відбувалося послаблення царської влади. В Україні розпочиналися безлади та смути. Під час таких чвар зрошувальна система руйнувалася. Чимало земель перетворювалося на солончаки, населення потерпало від голоду. Проте сама природа вимагала, щоб Єгипет розвивався як єдина держава. Тому після Занепаду відбувалося відновлення єдиної єгипетської держави ірства. Її... Приблизно 1700 року до нашої ери, скориставшись червим занепадом Єгипту, країну поступово заселили племена кочівників Зазі, гіксоси Їхні вожді побудували столицю на півночі Єгипту у Дельті Нілу і почали правити країною. Правління гіксосів тривало близько 100-150 років. У XVI столітті до нашої ери царі Південного Єгипту розпочали успішну війну проти гіксосів. Приблизно 1550 року до нашої ери фараону Яхмасу І вдалося остаточно вигнати їх із країни. В Єгипті утворилось нове царство найбільше за всю історію країни. Нова столиця Фіви стала великим містом, яке прикрашали чудові споруди. Чим уславилось правління Хадшепсут? Поряд з чоловіками на єгипетський трон сходили і жінки. Могутньою правителькою в 15 столітті до нашої ери була Хадшепсут, перша серед найвродливіших. Вона стала регентом, тимчасовим правителем при малолітньому синові Тут Мосі і правила 21 рік. Вона, як і годилася фараонові, носила накладну царську бурітку. Період її правління ознаменувався припиненням воєн. Вона відбудувала зруйновані іксосами єгипетські храми і спородила поблизу фів свій поминальний храм, який нині є прилиною староєгипетської архітектури. Вона ославилася організацією великої морської експедиції по парфуми, золото, слонову кістку, екзотичні дерева та тварини у далеку країну Пунт. Нині це територія Сомалі. Після смерті Хадшеб влада перейшла до її сина Тутмоса III, який ославився військовими перемогами. Як утворилась світова єгипетська держава? Найбільше завоювання в 15 столітті до нашої ери здійснив фараон Тутмос III. Він створив велике, дисципліноване і добре навчене військо. Саме тоді почали застосовувати бойові колісниці, легкі двоколісні військи, запряжені кіньми. Велику частину війська складали піхотинці. Одні були озброєні луками, інші довгими списами, бойовими сокирами або кинджалами. Для захисту піхотинці використовували невеликі легкі щити, зручні в рукопашному бою. Здійснивши 17 походів, тут Мостретій не зазнав жодної поразки. Спочатку, на чолі армії, він рушив до передньої Азії, що славилася своїми багатствами. Правителі Сирії та Палестини об'єднали свої розрізнені загони і чекали фараона завойовника в могутній фортеці Мегідо. Прямий шлях туди лежав через вузьку ущелину, де колісниці повинні були їхати одна за одною. Воєнначальники радили фараонові не ризикувати і вибрати обхідний шлях. Проте тут Мостретій вирішив іти в мегіддо небезпечним, але найкоротшим шляхом, привівши лише один довід, щоб не казали ці вороги мерзені для ра, що його величність пішов іншим шляхом, злякавшись нас. Воєначальники змушені були підкоритися. Єгипетська армія успішно подолала міжгір'я і несподівано для супротивників вийшла в долину Мегідо. Наступного дня відбувся бій. Більш організовані єгипетські війська зламали опір ворога і здобували перемогу. Але фортеця Мегідо вистояла, бо єгипетські воїни захопилися грабунком ворожого табору, кинувши переслідувати ворога. Так була втрачена можливість захопити фортецю. Єгиптяни взяли її в облогу, яка тривала приблизно сім місяців, і лише коли в місті почалися голод і хвороби, союзники здалися. Здобуття фортеці відкривало шлях для подальших завоювань в Азії. В результаті цього походу тут Мостреті захопив величезну здобич. 2503 полонених, понад тонну золота, 207 тисяч мішків пшениці чимало худоби. Крім того, підкорених правителів зобов'язали платити єгипетському фараону щорічну данину. Втім, це був лише епізод із насиченого військового життя Тутмоса III. У наступних походах Тутмос Третій заволодів Фінікією, Сирією і, перейшовши Єфрат, спустошив могутню країну мітані. На півдні фараон завоював Нубію з багатими золотими копальнями. За тут маса третього кордони єгипетського царства сягали річки Єфрат, а в Африці до четвертого порога Нілу. Так утворилася світова єгипетська держава. Чим зумовлений занепад єгипетської держави. Наступники Рамзеса II були більше заклопотані обороною держави, ніж організацією нових військових походів. Підкорені фараонами народи Азії часто повставали проти них. До того численні військові походи виснажили країну і водночас посилили знать і храми. Великою силою стали жерці. Реальна влада в державі поступово переходила до них. В Україні вже не було колишньої єдності. У Єгипті панували свавілля і злочинність, грабували навіть царські могили. Документи свідчать, що хабарництво і зловживання були звичайним явищем серед чиновників. Народ Єгипту втрачав повагу до царської влади. Неспокійно було й на кордонах єгипетської держави. Близько 1200 року до нашої ери вона зазнала нападу народів моря, племен з Балканського півострова і островів Середземного моря. Ворогів ледь вдалося відбити, але Єгипет втратив усі свої володіння в Азії. У першій половині VII століття до нашої ери асирійські царі здійснили три вторгнення в долину Нілу. Вони супроводжувались різаниною, грабунком і масовим вигнанням населення. У другій половині VI століття до нашої ери Єгипет завоювали перси. Таким був безславний кінець давньої єгипетської держави. Безперервні вторгнення іноземних племен, хабарництво і зловживання чиновників, ослаблення верховної влади призвели до занепаду колись могутньої єгипетської держави. Утім, чимало пам'яток стародавнього Єгипту дійшли до нашого часу і є частиною історичної спадщини всього людства.